Серіал Twisted Metal я не чекав. Взагалі. Бо не вірив у те, що з цього продукту вийде хоч більш-менш нормальна екранізація однієї з найстаріших ігрових серій. Я був впевнений, що творці не розуміють ігрову серію та знімуть якусь сучасну дну від себятину, де буде багато зайвої драми та аналізу людини, яка потрапляє у постапокаліпсис. Але продюсери та режисер мене дійсно здивували так, і я навіть можу порекомендувати вам до перегляду «Розплавлений метал» або «Покручений метал». Якщо ви не проти, я надалі буду казати саме «Twisted Metal», бо офіційної назви у нас в країні нема, а оці назви мені не дуже і подобаються. Так ось, події серіалу розповідають про постапокаліпсис, в якому життя на планеті було зруйноване через ядерні бомби, вимкнення всього зв'язку та глюки усіх комп'ютерів та електроніки. Після цього людство зупинило своє існування і почалася епоха апокаліпсису, де кожна людина була сама за себе. Події ж самого серіалу проходять через декілька десятків років після інциденту. Головний герой Джон Доу, якого грає Ентоні Маккі, заробляє на життя кур'єром, або як називають цих персонажів у цьому серіалі, молочником. Одного разу йому дають супернебезпечне завдання поїхати до Чикаго через всю країну та повернутися назад у Сан-Франциско, щоб передати особливий товар. За це йому гарантоване ідеальне життя та спокійна старість. Ну і ось події 10 серій по 30 хвилин і будуть розповідати нам про це доставлення. Так би мовити, у нас тут буде класичний роуд-муві, де є купа персонажів, де трапляються, самі різноманітні події на дорозі, певні конфлікти та неприємні ситуації головного героя. Ну і за загальними законами драматургії ця поїздка кардинально змінить характер головного героя. І він зрозуміє головні пріоритети у своєму житті. І ось тут я вам розповім про головну особливість серіалу, точніше про дві особливості. Перша, тут є багато зайвої драми та мила. Саме мила, яке зовсім не підходить загальному темпу. Ну і друге, як такого турніру Twisted Metal тут і не буде. Це прикол до першого турніру, який ми бачили у грі. Як нещодавно було, наприклад, показано у Mortal Kombat. Нас знайомлять саме з персонажами та світом, показують деяких канонічних героїв, як Ласун, та роблять кліфхенгер або гачок на другий сезон, який вийде через пару років. Але загалом, навіть те, що показали у першому сезоні, більше добре, аніж погане. Увесь екшен тут продемонстрований в більшості через трешовий стиль та навмисну дешевизну, що, говорячи чесно, пішло тільки у плюс серіалу. Також тут дуже переграють актори, і іноді це нагадує якийсь навіть серіал на ТЕТ або 1+1, а не один з головних проєктів Пікок цього року. Але загалом увесь серіал дарує приємний вайб та дух 90-х років, трешових 90-х років, коли серія Twisted Metal і була популярна. Ця атмосфера створюється і через фільтри кольорокорекції, коли показують минуле, одязів, жартах та загалом діалогах між персонажами. Ну і головне, тут просто неймовірно! Офігенний саундтрек, який просто робить неможливо. Кожну серію повертає вас у 90-ті роки. Ви будете багато разів вражені вибором авторів музики до серіалу і зрозумієте, що вони не тільки фанати гри, а й великі шанувальники епохи 90-х років минулого століття. Просто кайф. Чистий суперкайф. І все це, нагадую, у постапокаліпсисі. Звісно, це не такий страшний та більш реалістичний світ, який ми бачили у фільмах «Шалений Макс» або, наприклад, у нещодавньому «Останні з нас». Але серіал і не має на меті йти цим шляхом, а більше концентрується на трешу, комедії та персонажах. І у нього, це дійсно виходить крутим чином.
І виходить все це круто до четвертої серії. А після ж цього автори вирішують, що нам треба дізнатися більше інформації про другорядних героїв і показують їх оріджини. Окрім того, показують багато зайвих сцен та непотрібних сюжетних ліній. Серіал починає провисати, прям ну сильно провисає. І може втратити через це глядачів, які не побачать останні два епізоди, де і починається найцікавіше – маленький приквел до самого турніру. Тут у нас і знайомі звукові ефекти зброї, як, наприклад, оце. І знайомі машини, як, наприклад, оця. Ну і найголовніше, просто веселий та дикий темп оповідання. І саме серії з драмою, непотрібними відносинами головного героя та його дівчини, та, знаєте, також ця сама дівчина, яка не є найкрутішим елементом серіалу, це дуже-дуже я м'яко зараз кажу. Це є найгірше, що є у серіалі, і що треба було вирізати. Якби серіал мав 6 або 8 епізодів, від цього він тільки виграв. А так маємо просто хороший серіал, який має купу смішних епізодів та комедійних робочих елементів. Ну і більше нагадує сучасний ситком, як Бруклін 99, наприклад, або Чудотворці, аніж інші екранізації комп'ютерної гри. І знаєте, це йде Twisted Metal тільки на користь. Сподіваюся, що автори зроблять висновки і більше ми не побачимо зайвої драми, а трешу у другому сезоні стане ще більше. Ну і як фіналочку скажу, що у першому сезоні немає культових героїв, але на них натякнули у фіналі. Як, наприклад, Аксель, за якого я постійно грав у дитинстві, або ж Містер Гріб. І ось саме за турніром вже буде не те, що цікаво подивитися, а навіть буде можливість та шанс того, що завдяки Twisted Metal від Peacock Sony PlayStation може відродити відому франшизу та зробити повернення легендарної серії, яка знаходиться у стагнації, на жаль, знаходиться у стагнації останні 20 років. Щодо рекомендацій, то дуже раджу подивитися сітком Brooklyn 99. Комедійний серіал Day Break від Netflix, серіал від YouTube Vine. Якщо шукаєте щось доросліше та серйозніше, то шалений Макс Дорога Ярості або Дорога Гніву. А якщо таке саме, але просто дорожче, то Хлопаки від Amazon. Ну а за оцінкою нескінченності, то Камінь Розуму – ні, Камінь Часу – ні, Камінь Сили – половинка, Камінь Реальності – так, Камінь Простору – половинка, ну і Камінь Душі – так. Коротше, скажу так, якщо ви колись грали у Twisted Metal або чули про цю гру, подивіться перші епізоди, вони повинні вам сподобатися. А якщо ігрова тематика вам взагалі не цікава, ну теж даєте шанс. Серіал чудово сприймається як окремий продукт, який має на меті розповісти історію, а не продати гру. Це теж досить важливий момент, особливо порівняно з гран-туризмом. Ну, а так, дякую всім, хто додивився до цього моменту, дякую всім, хто підтримує проєкт Thanos X. Особливо подяка всім патронам і особливо Ярославу Левченка, Звероїду, Поліні та Павлу М. Танкераш XYZ я сприймаю як вічного титана, ну а божевільний титан у мене зараз один, і це Микола, дякую тобі величезне. Ну, як один, там Микола і його дівчина, дякую вам величезне. Особлива ж подяка, як завжди, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї за те, що вони підтримують проєкт просто так. Ну і всім-всім-всім, кого ви бачите зараз на екрані. З вами був Танос, бережіть себе та Twisted Metal Nightmare!